Башар Асад тепер на банкнотах. На купюрі 2000 сирійських фунтів портрет президента. Відтепер це найвищий номінал тамтешньої валюти. Нову банкноту надрукували ще кілька років тому, але не пускали в обіг через війну і нестійкість курсу. Досі найбільшою була купюра тисяча фунтів. На ній зображено колишнього президента, батька нинішнього Хафеза Асада.